Багатопрофільний ліцей «Імпульс» – один з закладів, де проводяться офлайн-консультації для учнів. Тут є простори укриття площею майже 400 квадратних метрів. Такою формою навчання охоплена майже половина ліцеїстів, а це понад 500 дітей. Учні кажуть, до такого формату навчання вже призвичаїлись. Мені максимально комфортно. Подобається, що зробили для нас таке, тому що ми маємо можливість навчатися у такий складний час. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів у ліцеї нараду з питань підготовки захисних укриттів у закладах освіти та організації офлайн-консультацій. Коли ми розпочинали, укриття взагалі не було. Можу сказати, що зараз в закладах освіти вже 187 укриттів. Це школи, це дитячі садки, це інші заклади середньої освіти. А якщо брати з закладами культури, плюс там музичні школи, ДК, то це взагалі 287. Робота не зупиняється. До кінця цього року в закладах освіти було 216, а всього з закладами культури буде 316, плюс 100. Збільшого це робиться за кошти міського бюджету, але в деяких напрямках, в деяких закладах у нас є партнери. Ось якщо брати цю школу, то тут там половина зроблена коштами міського бюджету, а половина допоміг Райфайзенбанк «Аваль», за що ми йому також вдячні. Банк реалізує у нашому місті проєкт «Захисток», започаткований KIC Foundation. Важливо, що така програма «Захисток» існує, бо освіта – це інвестування в майбутнє України і в її розвиток. На сьогоднішній день програма «Захисток» планує відремонтувати 300 шкіл по всій території України. Райфайзенбанк на сьогоднішній день інвестував в цю програму 40 мільйонів гривень. Ми бачимо прозорість та ефективність співпраці з міською владою міста Кривого Рогу з точки зору відновлення бомбосховищ в навчальних закладах. На сьогоднішній день ми маємо 6 проєктів, це 5 шкіл і одна музична школа. Тому будемо працювати в цьому напрямку разом. Наразі за рахунок міського бюджету та грантових коштів триває ремонт приміщення укриття. Облаштовано 2 санвузли, замінено електропроводку, встановлено систему вентиляції. Є централізоване водопостачання і додатковий запас питної води. Намагалися прискорити темпи, щоб до виходу дітей з 1 вересня на навчання в нашому закладі було повноцінне укриття. Крім одного залу, з якого почалось створення, потім укриття, подали ідеї, укриття збільшилось до 3 залів. І тепер дозвіл ДСНС ми отримали на 400 місць. Ми зараз вже працюємо над тим, щоб створити ще третій вихід з укриття і отримати дозвіл на 600 учнів. Валерій Кожухар, Андрій Славний, «Цей день».